ефірі новини. У студії працює Павло Іванов. Доброго ранку. Кілька мікрорайонів Кропивницького цього тижня залишаться без води. Про це день за днем повідомила директорка Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук. Водопостачання припинять у зв'язку із завершенням реконструкції водогону від водозабору «Холодні ключі» до водопровідної насосної станції «Масляниківка». З 8 години ранку до 10 жовтня не буде води на селищі Гірниче та мікрорайоні Масляниківка. Відновлять водопостачання о 5 ранку 12 жовтня. У мікрорайонах Озерна Балка та Черемушки від вулиці Волкова до Вокзальної води не буде з 8 ранку 10 жовтня до 17 години 11 жовтня. Причина – на Волкова проводитимуть ремонтні роботи і встановлюватимуть пожежні гідранти. За два останні дні пошуків зниклої 16-річної Діани Хріненко з Субоців Знам'янського району поліцейські обійшли територію площею понад 1000 гектарів. Шукають дівчину вдень і вночі. Волонтерів залучають до пошуків за потреби. Новин щодо місця знаходження тіла чи безвісти зниклої немає. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця Національної поліції в області Віталіна Бевзенко. Поліцейські відпрацьовують 6 версій у справі зникнення. Призначили 50 експертиз. Які самі не розголошують, посилаючись на таємницю слідства. На цих фотографіях, які надала прес-служба поліції в області, ви бачите, як нацгвардійці, патрульні та поліцейські з різних підрозділів обстежують поля, лісосмуги, прилеглі до водойм ділянки, шукають дівчину 45-й день. Нагадаємо, Діана Хріненко зникла 24 серпня, пішла в центр Субоців святкувати День Незалежності і додому не повернулася. У Кропивницькому сьогодні розпочинається акція «Тиждень кодування». Вона присвячена програмуванню. Протягом тижня для відвідувачів у бібліотеці для юнацтва підготували різні заходи. Сьогодні о 14-й годині відбудеться гра з програмування. 6 медалей завоювали кропивницькі гімнасти на юніорському чемпіонаті України зі спортивної гімнастики. Він 5 днів тривав у Кропивницькому. У чемпіонаті брали участь 2,5 сотні гімнастів. Вони представляли 17 областей та Київ. Ось так кропивницька гімнастка Діана Савєлєва здобула свою 4-ту медаль на чемпіонаті України. 14-річна спортсменка стала 3-ю у вільних вправах. Завдяки тренеру, звісно, тому що ми літом без віддихів були, працювали, працювали в рідному залі набагато легше працювати, бо це твої снаряди, ти вже до них привик з самого дитинства. У команді дівчата посідуть 2-е місце, у багатоборстві Діана Савєлєва стала 3-ю, Ангеліна Дейнека – 4-та. Зараз закінчилися фінальні змагання, Савєлєва Діана виграла у вправах на колоді. Це чудовий результат. Більше про результати чемпіонату України зі спортивної гімнастики дізнаєтесь у наступних випусках новин. Ми ж побачимось о 8:30.